Переді мною знаходиться один з продуктових наборів, яке товариство Червоного Хреста наразі видає для внутрішньопереміщених осіб, які проживають на теренах Хуського району. Він наповнений та в середньому розрахований на родину з двох та більше осіб. Тут і олія, і борошно, і макаронні вироби, а також сіль та цукор. Такі укомплектовані набори внутрішньопереміщені українці мають змогу отримати у товаристві Червоного Хреста. Вага одного боксу складає близько 20 кілограм, а з його наповнення можна приготувати смачні страви для усієї родини. На даний момент є продуктові набори, це 20-кілограмові і 16-кілограмові продуктові набори. Це є для внутрішньопереміщених осіб, бо на даний момент ми маємо охопити внутрішньопереміщені особи, які дійсно покинули свої домівки і оселилися тут у нас на Закарпатті і в Хуському районі. І стараємося, це є продукти, які є для великої родини, від 4 і більше чоловік. Видають пакунки родинам ВПО з дітьми, а також людям похилого віку, що опинилися у скрутних життєвих обставинах. До нас дійсно прийшли ці категорії плюс 65, люди похилого віку, які там є двоє, одна особа, і ми стараємося для них також ті продукти дати, ну і тоді вже просимо, що там є, у нас є обмеженість, і, наприклад, щоб вони прийшли там через місяць чи через два. У нас обмежена цих продуктових наборів, тому що ми стараємося також охопити і наше місцеве населення вразливих категорій. Но, на жаль, ми є на Хуський район. Ну, ми розуміємо, що у нас вразливих категорій є дуже багато. Це інвалідів, це лежачих хворих. Но, або настільки продуктових наборів у нас не вистачає, бо першу, яку ми маємо дати ті продукти, це людям, які дійсно приїхали до нас. Допомагають активно і сім'ям військовослужбовців, що загинули внаслідок бойових дій. Тому систематично намагаються забезпечити ці родини необхідними речами. Ми зробили таку як акцію, обхопили родичів загиблих внаслідок воєнних дій. Це родичі, які у нас захищали, які віддали життя. І також ми їм дали продуктові набори, це 20-кілограмові, і порушникові, і одіялові. Наповненням боксів внутрішньопереміщені особи задоволені. Кажуть, що приємно вражені відношенням. За понад рік війни волонтери зі своїми гостями стали вже як родина. Отримуємо вже, мабуть, четвертий раз. Ми дуже задоволені, дуже вдячні допомозі. Дуже приємне спілкування тут. Ну, все подобається нам. Будьте здорові, приходьте. Хай у вас складеться все, що вам треба. До побачення, будьте здорові. Пакунки до районної організації привозять з обласного осередку Червоного Хреста щомісяця. Аби отримати продуктовий набір внутрішньопереміщеним особам, потрібно мати з собою документи, що засвідчують особу та ідентифікаційний код.